Розділ другий мудрості радять бути розважливою. Того вечора єпископ Дінський, погулявши у місті, досить довго сидів, зачинившись у себе в кімнаті. Він працював над великою роботою про обов'язки. Яка, на жаль залишалася незакінченою, він старанно розібрав усе, що святі отці казали на цю важливу тему. Книга його була поділена на дві частини у першій трактувалось про обов'язки всіх, у другій про обов'язки кожного, залежно від становища його в суспільстві. Обов'язки всіх великі обов'язки. Їх чотири роди Указувані святим Матвеєм. Обов'язки до Бога. Матвея шоста. Обов'язки відносно себе самого. Матвея п'ята. Вірші 29-30. Обов'язки відносно своїх ближніх. Матвея шоста глава, Вірші 20-25. Щодо інших обов'язків. То вказівки на них і відповідні приписи єпископ знайшов в інших місцях для монархів та їхніх підданців, в посланнях до римлян, для урядовців, подружжя, матерів і молодих людей у святого Петра, для чоловіків, батьків, дітей і слуг у посланні до єфесян, для віруючих у посланні до іудеїв. Для дів у посланні до коринфян усі ці приписи він невтомно зводив докупи, щоб потім представити їх віруючим. Він працював ще й о восьмій вечора, пишучи на невеличких квадратиках паперу і тримаючи на колінах велику розгорнену книгу це було дуже незручно для нього. Коли в його кімнату ввійшла мадам Маглуар, щоб узяти срібний посуд стінної шафи біля ліжка. За хвилину, гадаючи, що вечеря вже готова, і сестра може чекає його, єпископ закрив книгу, встав з за столу і ввійшов у їдальню. В їдальні в довгастій кімнаті з каміном. Про це ми вже казали. Були двері, що виходили просто на вулицю, і вікно, яке виходило в сад. Мадам Маглуар і справді приготувала вже вечерю. Ставлячи на стіл посуд, вона водночас і розмовляла з мадмуазель Батістіною. Легко уявити собі цих двох жінок, які обидві мали понад 60 років Мадам Маглуар, маленьку, гладку, жваву. І мадмуазель Батістіну лагідну, худорляву, тендітну, трохи вищу за брата, одягнену в шовкову сукню, модного у 1806 році нюсового кольору, яку вона купила тоді в Парижі і носила досі, вживаючи народних виразів, що в одному слові містять думку висловити, яку навряд чи вистачило б із сторінки. Мадам Маглуар мала вигляд селянки, а мадмуазель Батістіна дами. На мадам Маглуар був білий чепчик, на шиї золотий хрестик, єдина на цілий будинок коштовна жіноча окраса, дуже біла косинка на чорній шерстяній сукні, з короткими і широкими рукавами, бавовняний фартух в червоних та зелених квадратах. Підв'язаний до попереку зеленою стрічкою, на ногах грубі черевики і жовті панчохи, як у марсельських жінок. Сукня мадмуазель Батістіни скроєна була за зразком 1806 року з короткою талією, рукави з наплічниками, клапанами та гудзиками. Своє сиве волосся вона ховала під пареком з луконами, так званим «алонфон», тобто як у дитини. У мадам Маглуар було розумне, жваве і добре обличчя, неоднаково підняті куточки рота, і трохи товща за нижню верхня губа надавала їй дещо буркотливого та владного вигляду. Коли монсеньор мовчав, вона говорила з ним рішуче, шанобливо і вільно разом з тим. Але як тільки монсеньор починав говорити, мадам Маглуар ми вже бачили корилась пасивно, як і мадмуазель. Матмуазель, матмуазель же Батістіна навіть не говорила вона обмежувалась тим, що мовчала та догоджала, і замолоду вона не була гарна. В неї були великі банькаті блакитні очі, довгий з горбинкою ніс, але все її обличчя, вся її особа, як ми казали на початку, дихала невимовною добрістю вона завжди мала лагідну вдачу а віра, милосердя та надія три чесноти, які ніжно зігрівають душу, підняли поволі цю лагідність до святості. Природа створила її тільки вівцею, релігія зробила з неї ангела Сердешна свята жінка, солодкий зниклий спомин. Мадмуазель Батістіна стільки разів розповідала потім про події того вечора в будинку єпископа, що багато хто з тодішніх її слухачів пам'ятають і досі найменші подробиці. У той момент, коли ввійшов єпископ, мадам Маглуар говорила трохи збуджено вона розмовляла з мадмуазель на дуже відому для неї тему, до якої звик уже єпископ, йшлося про клямку на парадних дверях. Мадам Маглуар, вийшовши купити дечого для вечері, чула в різних місцях неприємні речі. Розповідали про якогось бродягу непевного вигляду, говорили, ніби в місті з'явився якийсь підозрілий бродяга, що він десь у Діні. і той, хто пізно вертатиметься сьогодні додому, може наткнутися на прикру зустріч, що поліція в них організована погано, бо префект з мером не люблять один одного і намагаються шкодити один одному. Викликаючи небезпечні події, що розважливі люди повинні самі бути собі за поліцію і берегтися, і що треба старанно замикати свій будинок, а головне, добре зачиняти двері. Мадам Маглуар робила притиск на останніх словах, але єпископ, прийшовши зі своєї кімнати, де було досить холодно, сів перед каміном. І, гріючись, думав про щось інше. Він не чув жодного слова, які щойно вимовила мадам Маглуар. Вона повторила їх. Тоді мадмуазель Батістіна, щоб догодити мадам Маглуар, не роблячи проте неприємності й братові, наважилась несміливо спитати його Чи чуєте ви, що каже мадам Маглуар, брате? Я невиразно чув щось, відповів єпископ, а потім, повернувшись на своєму стільці, поклавши на коліна руки і підвівши до старої служниці своє ласкаве й веселе, освітлюване знизу вогнем обличчя, додав Ну, що сталося? Що сталося? Нам, виходить, загрожує якась велика небезпека. Тут мадам Маглуар повторила всю історію, несвідомо перебільшуючи її трохи. Переказують, мовляв, що в Діні з'явився якийсь циган, якийсь бродяга, якийсь страшний жебрак він зайшов, було, щоб переночувати до Жакена Лабара, але той не схотів пустити його. Бачили, як він ішов до бульвару Гасендії, а потім блукав у темряві по вулицях. У нього торба за плечима і жахливе обличчя. Правда? спитав єпископ, це зауваження підбадьорило мадам Маглуар. Воно свідчило здалося їй, що єпископа неважко було вже налякати, і вона радіюче вела далі Так, монсеньор, все це правда. Цієї ночі в місті трапиться якесь лихо. Всі це говорять. А тут ще в нас така погана поліція жити в гірській місцевості і не засвідчувати навіть ліхтарів на вулиці. Люди ж виходять з дому, а там такі ями, і мадмуазель Монсеньор каже, як і я, я не кажу нічого, перебила її сестра єпископа. Все, що мій брат робить, робиться як слід. Ми говоримо, вела далі мадам Маглуар. Наче й не чула цього протесту. Ми говоримо, що будинок наш зовсім ненадійний. Я скажу слюсареві полено Мюзбуа, щоб він прибив до дверей старі засуви. Вони в нас є, і це буде справа однієї хвилини. А засуви, монсеньор, потрібні хоча б і на сьогоднішню ніч. Що ж то кажу за двері з однією лише клямкою? Просто жах. І до того ж, монсеньор має звичку завжди запрошувати зайти. А вночі, о господи, нема чого й питати дозволу. У цей момент у двері досить сильно постукали. Увійдіть, промовив єпископ. Розділ третій Героїзм пасивного послуху Двері відчинилися. Відчинилися швидко і навстіж, Як розчиняються вони, коли штовхнути їх енергійно та рішуче. Увійшов чоловік. Ми знаємо вже його це подорожній, який тільки но блукав по місту, шукаючи притулку. Він увійшов, ступив крок і зупинився, залишаючи позад себе відчинені двері. На спині його був ранець в руці палиця, в очах суворий, відважний, утомлений і лютий вираз. Вогонь у камінні освітлював його. Він був огидний. Це було лиховісне з'явлення. Мадам Маглуар не мала сили навіть скрикнути. Вона затремтіла і остовпіла. Мадмуазель Батістіна озирнулася назад, побачила того чоловіка, випросталась було з переляку, потім, поволі повертаючи до каміна голову, почала дивитись на брата. І обличчя її знову стало ясним і безтурботним. Єпископ спокійно дивився на подорожнього. Коли він розкрив рота, безсумнівно збираючись спитати, чого хоче новоприбулий, той обома руками сперся на свою палицю, перебіг очима по старому і по обох жінках, і, не дожидаючись, поки єпископ заговорить. Голосно сказав перший Ось. Звуть мене Жан Вальжан. Я каторжник. На каторзі я був 19 років. Звільнили мене чотири дні тому, і я йду до Понтарльє, де мені призначено жити. Чотири дні йду я до тулона. Сьогодні зробив пішки дванадцять льє. Прибувши сюди цього вечора, я пішов у заїзд, але мене вигнали звідти. Через мій жовтий паспорт, показаний мною в ратуші. Цього й треба було ждати. Пішов я до другого заїзду. Мені сказали Забирайся і в одному, і в другому. Ніхто не хотів прийняти мене. Був я і в тюрмі. Воротар не відчинив брами. Був я і в собачій будці. Собака вкусила і вигнала мене, наче й вона була людина. Можна подумати, вона знала, хто я. Подався я в поле поспати під зоряним небом. Зір не було. Я подумав, що почнеться дощ, що Бога який з добрості не дозволив би йому падати нема. І тоді повернувся до міста, гадаючи, знайти в ньому двері, що відчинилися б для мене. На площі я ліг на кам'яну лаву. А якась милосердна жінка показала мені на ваш будинок і порадила постукати сюди. Я постукав. Що тут? У вас заїзд? Я маю гроші. Весь мій капітал 109 франків 15 су, зароблених мною на каторзі за 19 років. Я заплачу. Це мені не важко. Гроші у мене є. Я страшенно втомився. 12 жильє пішки. Я дуже зголоднів. Хочете ви, щоб я залишився? Матам маглугар, сказав єпископ. Ви поставите ще один прибор. Чоловік зробив три кроки і наблизився до лампи на столі. Слухайте, промовив він, наче не розуміючи. Це щось не так. Ви чули, я каторжник. Каторжник. Я повертаюся з каторги. Він витяг з кишені великий аркуш жовтого паперу і розгорнув його. Ось мій паспорт. Жовтий, як бачите. Ви допомагаєте тому, кого ви ганяли звідусіль, куди б не з'явився. Може, прочитаєте? Я теж умію читати. Навчився на каторзі там є школа для тих, хто хоче вчитися. Дивіться, що написано в паспорті. Жан Вальжан, звільнений з каторги. Родом з Для вас тут однаково, звідки? Був на каторзі 19 років, п'ять років за крадіжку зі зломом, чотирнадцять років. За чотирикратну спробу втекти. Людина дуже небезпечна. О, всі викинули мене геть. Може, ви приймете мене? Це заїзд? Можете ви дати мені поїсти й поспати? Є у вас стайня? Мадам Маглугар, сказав єпископ, на ліжко в Алькові ви постелите чисті простирадла. Ми бачили вже, які слухняні були ті жінки. Мадам Маглуар вийшла одразу ж виконати нею наказ. Єпископ повернувся до подорожнього Сідайте, пане, та грійтеся. За хвилинку ми вечерятимемо, а поки ви будете вечеряти, вам приготують постіль. Тепер чоловік зрозумів цілком на його обличчі доти похмурому і суворому. Ліх вираз величезного здивування, сумніву, радості, і воно стало якимось незвичайним. Він забелькотів, наче божевільний. Правда, ви мене залишаєте? Не женете мене, каторжника. Ви називаєте мене паном, не тикаєте на мене? Геть звідси пес. Та кажуть мені завжди. Я був певний, що й ви виженете мене. Тому я й сказав, хто я такий, одразу як увійшов. О, добра жінка, що направила мене сюди. Я вечерятиму. Добре ліжко з матрацом і простирадлами. Як у всіх. Ліжко. Дев'ятнадцять років не спав я на ліжку. Ви не хочете, щоб я забрався геть? Ви порядні люди. А втім, у мене є гроші. Я щедро заплачу. Вибачте, пане хазяїне. Як вас звати? Я заплачу, скільки зажадаєте. Ви мила людина. Ви ж власник заїзду, правда? Я тутешній священнослужитель, сказав єпископ. Священнослужитель. повторив чоловік. О, який добрий священнослужитель. То ви, значить, не візьмете з мене грошей. Ви кюре, правда. Кюре в цій великій церкві. «А вже ж!» Аж який я дурень. Я й не помітив вашої камалавки. Говорячи, він поставив у куток свій ранець і свою палицю, поклав назад у кишеню паспорт і сів. Мадмуазель Батістіна приязно дивилася на нього. Ви людяний, пане кюре. У вас нема презирства. Добрий священник, це гарно. То вам не треба, щоб я платив? Ні, відповів єпископ. Залиште собі ваші гроші. Скільки їх у вас? Сто дев'ять франків здається. І п'ятнадцять су. Сто дев'ять франків і п'ятнадцять су. І скільки часу мусили ви заробляти їх? Дев'ятнадцять років. Дев'ятнадцять років. Єпископ глибоко зітхнув. Я зберіг досі всі мої гроші, продовжував подорожній. За чотири дні я витратив тільки двадцять п'ять су, які заробив, допомагаючи розвантажувати вози в грасі. Ви теж абат, і тому я скажу вам, що був священник і в нас на каторзі. А потім я бачив якогось єпископа його звуть монсеньором. То був єпископ мажорський з Марселя, це кюре над усіма кюре. Я, знаєте, вибачте, погано висловлюю все це, але воно для мене таке далеке. Ми ж зовсім інші, ви розумієте він правив месу серед каторжан там зробили престол. У нього на голові була якась гостроверха золота штука, при денному світлі вона блищала. Ми стояли рядами з трьох сторін, а проти нас були гармати з запаленими гнотами. Ми не могли добре бачити. Він щось говорив, але був так далеко від нас, що ми не чули його ось воно, який той єпископ. Поки він говорив, єпископ пішов причинити двері, які так і стояли, розчинені навстіж. Мадам Маглуар повернулась. Вона принесла ще один прибор і поставила його на стіл. Мадам Маглугар, сказав єпископ, поставте цей прибор якомога ближче до вогню. Нічний вітер в Альпах дуже різкий, додав він, повертаючись до свого гостя, вам певно холодно, пане. Кожного разу, як він вимовляв слово пан. Своїм лагідним, серйозним голосом і так по дружньому обличчя подорожнього спалахувало. Пан для каторжника це як склянка води для спраглого. Приниження прагне пошани. Наша лампа світить дуже погано, зауважив єпископ. Мадам Маглуар зрозуміла принесла скаміна в спальні єпископа. Два срібні свічники, засвітила їх і поставила на стіл. Пане кюре, сказав подорожній, ви добра людина. Ви не гребуєте мною, ви приймаєте мене у себе, для мене запалюєте ваші свічки. Я ж не приховую від вас, звідки я йду, і ви знаєте, що я нещасна людина. Єпископ, що сидів біля нього. Ніжно торкнувся до Його руки. Ви могли й не говорити мені, хто ви? сказав він. Будинок цей не мій, а Ісуса Христа. У того, хто входить крізь ці двері, питають не про ім'я, а про те, чи є в нього якесь горе. Ви страждаєте, зголодніли і змерзли. Будьте ж дорогим гостем, і не дякуйте мені. Не кажіть, що я приймаю вас у себе. У себе тут лише той, хто потребує притулку. І вам, перехожому, я скажу ви тут у себе більше, ніж я сам. Все, що тут є, належить вам. Навіщо ж мені ваше ім'я? До того ж, перше ніж ви назвали мені його, у вас було одне відоме вже мені ім'я. Подорожній. Широко розкрив здивовані очі. Правда? Ви знали моє ім'я? Звичайно, відповів єпископ. Ваше ім'я мій брат. Послухайте, пане Кюре. скрикнув подорожній. Коли я увіходив сюди, мені дуже хотілося їсти, але ви такі ласкаві зі мною, що я вже не голодний. Єпископ глянув на нього і спитав Ви багато страждали? О, та червона куртка, прикуте до ноги ядро, дошки замість ліжка, спека, мороз, праця, каторжники, удари палицею, подвійні кайдани за дрібницю, карцер за одне слово. Навіть хворий лежиш на ліжку в кайданах. Пси. Пси і ті щасливіші. Дев'ятнадцять років. Тепер мені сорок шість. І в мене жовтий паспорт. Ось! Так. зауважив єпископ. Ви вийшли з будинку Суму, але на небі, заплаканому обличчю одного розкаяного грішника, радітимуть більше, ніж білим уборам ста праведників. Якщо те сумне місце ви покидаєте з почуттям ненависті та гніву проти людей, ви гідні жалю. Якщо ви виходите звідти з почуттями прощення, лагідності та миру, ви варті більшого, ніж кожен з нас. Тим часом мадам Маглуар подала вечерю Суп з олією, хліб, сіль, трохи сала. Кусок баранини, інжир, молодий сир. До цих звичайних для вечері єпископа страв вона додала ще пляшку старого мовського вина. Обличчя єпископа враз набуло веселого виразу, властивого гостинним натурам. До столу. жваво запропонував він Як і завжди. Коли в них вечеряли сторонні, він посадив гостя праворуч від себе. Мадмуазель Батістіна невимушено спокійна сиділа з лівого боку. Єпископ благословив трапезу і своїм звичаєм почав розливати суп. Подорожній заходився жадібно їсти. Але на цьому столі мені здається, бракує чогось, раптом сказав єпископ. І дійсно, мадам Маглуар поставила тільки три необхідні прибори, але коли в єпископа вечеряв хтось на стіл завжди ставили всі шість срібних приборів ця мила подоба розкоші у будинку такому ласкавому і такому суворому була чарівними, наївними дитячими хвастощами, що підносили бідність до високої гідності. Зрозумівши натяк, мадам Маглуар мовчки вийшла, і за хвилину ще три прибори виблискували на скатертині, симетрично розставлені перед кожним із присутніх.